І на продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю. Розмова про те, чи справді карантин вплинув на екологічну ситуацію. Спробуємо розібратися. Олексій Ангурець, начальник управління з питань екології по виконавчому апарату обласної ради у нашій студії. Доброго вечора нашому гостю. Давайте поговоримо про чистоту довколишнього середовища. Дуже багато інформації було у ЗМІ про те, що нібито під час карантину, за час карантину зменшилися там викиди, вода очистилася, навіть там дуже відома інформація про Венецію була, що там канали там чистими стали, дельфіни туди запливають. Чи справді така інформація має підґрунтя? Чи можливо таке за той час карантину, ну я не знаю, скільки в нас вже місяць триває, близько місяця, так. Можливо, трошки більше в інших країнах, можливо, таке явище. Я вітаю вас і наших телеглядачів. Ну, по-перше, ми кажемо про дуже короткі строки. Якщо казати навіть цей термін місяць, то він не є дійсно показовим з точки зору глобальних якихось змін. Безумовно, якщо ми відключаємо якесь джерело викидів, будь це підприємство, або це, як у випадку у Венеції, зменшення кількості просто засобів пересування каналами. Безумовно, буде певний ефект, тому що ну, все ж у нас зв'язано у житті з усім. Тому ефект певний є, але казати, що це якось глобально, кардинально впливає на стан довкілля, для цього підстав зовсім немає. А скільки треба природі, навколишньому середовищу, щоб такі зміни стали відчутними? Ну, наприклад, скільки має тривати такий карантин, щоб природі стало краще? Тут нам також ще потрібно в якомусь більш довгостроковому, якщо ми кажемо, що певний період, і оцінювати загалом, а що буде після цього, якщо та ж сама промисловість, як то кажуть, там у Китаї або в Італії, вона там певною частиною зупинилася і зменшилися викиди. Є певна ймовірність того, що після цього буде навпаки більш інтенсивний запуск промисловості і більше викидів. Тому тут потрібно, ну тобто, якщо подивитися там навіть на річному циклі, то скоріш за все ми не побачимо не тільки покращення, а ну. Сподіваюся, що не буде погіршення ситуації. А якщо казати взагалі про якісь більш такі масштаби, більші космічні, скажімо так, то, безумовно, по-перше, головною проблемою є те, що ми зараз досі не знаємо тієї межі природної здатності, скільки можна її навантажувати. Поки ми цю межу не перейшли або не перейдемо, є відновлювальна здатність, тобто природа відтворюється. Ще з одного боку, можна сказати, що взагалі, коли ми про це дискутуємо, все ж таки потрібно говорити про зацікавленість нашу людини як виду. Тому що, на моє глибоке переконання як біолога, що глобальна система біологічна, екосистема, вони відновляться. Питання в тому, що буде з людиною. Може, Земля переживала не один раз глобальні зникнення, коли зникала там інколи навіть до 80% видів. Вона відновлювалася. В цьому аспекті є практична частина, що якщо буде такий глобальне вимирання, як його називають, то, скоріш за все, людина не зможе його пережити. А що буде після нас, це вже питання більш таке. Ми вже не дізнаємось. Більш так. Риторично. Так, у Дніпропетровській області роблять якісь заміри, щоб, я не знаю, визначити якість повітря, наприклад. Літаки не літають зараз. Можливо, там в небі щось покращилося із повітрям. У нас, як вже декілька років поспіль продовжує роботу Центр екологічного моніторингу, який в режимі реального часу веде замірювання стану повітря. Якраз із колегами напередодні нашої зустрічі якраз спілкувався. За цей період, умовно кажучи, за місяць, який пройшов з певних обмежень, значного зменшення викидів ми не бачимо. Але в той же час потрібно також відмітити, що головні підприємства забруднювачі, вони продовжують працювати. Що стосується транспорту, ну, знов-таки, менше стало транспорту громадського, суттєвого зменшення приватного транспорту немає. Ну, зовсім трошки ми бачимо невеличку тенденцію, що трошки менше стало викидів СО,
Але ну, щоб це не є підґрунтя для того, щоб робити якісь принципові викиди. Тобто за цей період, за місяць, ми бачимо останній там тиждень, трошки зменшилася по станціям в Дніпрі концентрація СО, тобто угарного газу. Зупинки по підприємствах у нас немає. У нас за моєю інформацією, у нас по підприємствам, які є головними джерелами забруднень, вони продовжують працювати. А дивіться, зараз така ситуація, маємо інформацію від служби з надзвичайних ситуацій, дуже багато випадків загорянь, там велика цифра навіть за останню добу на територіях українських, взагалі не тільки в нашій області. А людський фактор, спалюють листя, спалюють стерню і... Там в Києві дуже, дуже погана ситуація. В Чорнобильській же зоні ми знаємо, що зоні, було, та, що знов таки, ну, безумовно, це якраз те, що, на що варто звертати увагу, і те, що в наших можливостях упередити, не підпалюватися самим, намагатися, якщо побачили, інформувати там пожежну, якщо є можливість, знов таки, якщо це не має шкоди нашому здоров'ю, самим погасити. Тобто це те, що ми якраз в наших руках зменшити негативний вплив на наше здоров'я і довкілля. Тому що безумовно і якраз і моніторинг останніх років, він яскраво показує ті піки викидів шкідливих речовин, коли починається спалювання восени та навесні, коли горить стерня, коли горить трава. Це безумовно погано. І тобто зараз є навіть збільшення так, цих шкідливих речовин у повітрі з приводу спалювання подібного? Це ж, як я вже зазначив, восени і навесні ми бачимо такі піки, а ще один фактор – це фактор кліматичний, фактор температурний. Ми бачимо, що у нас стає все більш висока температура і взимку, і влітку. Тобто, чим вища температура, тим більше це критична ситуація для можливого загорання, для можливих пожеж. За останні роки дуже побільшало інформації про те, що місцеві органи борються з тими, хто спалює листя. Я не знаю, наскільки це продуктивно. Є якісь дані? Люди стали менше палити листя і там якесь битове сміття? Чи все залишилося на такому ж рівні, як було? Інформації про те, що контролюють, дуже багато. Але даних про результати, так, на жаль, немає. Ну, принаймні, з 2014 року кожного критичного періоду, восени і навесні, є робота органів влади, принаймні можу казати про область, які звертають на це увагу, спеціальні комісії, спеціальне там дотримання. Яким чином це відзеркалюється? Ну, можу сказати, що комунальні служби, які до цього я доволі часто навіть сам бачив, що і спалювання, і сміття, і навіть і в сміттєвих баках було. Тобто комунальні служби цього вже не роблять. З приводу ж пересічних громадян, особливо більше навіть в сільській місцевості, доволі великий показник, хоча інформаційна робота провадиться і активістами, і відповідними органами, але такого кардинального зменшення поки що я не бачу. Є певні люди звертають на це увагу, там хтось перестає це робити, але це поки що не стало такою системою. А що треба робити державі, місцевій владі, щоб це стало системою? Що, роз'яснювальна робота, це якась інформаційна кампанія, що має відбуватися? Тут, ну, кажуть, ну це не корисно, це дуже небезпечно, і все одно. Так, тут має бути декілька факторів. По-перше, це безумовно роз'яснювальна робота, це безумовно контроль той ж ДСНС. Але тут також важливо в цьому плані, як то кажуть, і кнути пряник. Тобто це має бути і штрафи, тобто ті люди, які порушують, а це є адміністративна відповідальність. А скільки приблизно зараз штраф? Я не пам'ятаю там точні цифри, але це там приблизно, наскільки я пам'ятаю, десь починаючи там з 300 чимось гривень. Це невеличезні суми. Це невеличезні суми, проте якщо це стосується, ну, таки, людей, пересічних громадян, навіть сама подія звертання там поліції, штрафування, вона, на мою думку, дасть певний ефект. Тобто якщо
людину навіть невеликі кошти оштрафують за це, іншого разу вона вже дуже так подумає, чи варто це робити. Тому тут також є певний такий виховний фактор в цьому. Тому тут важлива також робота поліції нашої. Цього року ми мали таку аномальну зиму. В нас така незвичайна весна, принаймні, її початок. Дуже багато екологів пов'язують це зі змінами клімату у світі. А ваша думка, ви погоджуєтесь з цим? Чи це, можливо, це нормально, природні якісь явища і все? В природі норма є доволі такою обширною, як так мовити, норму реакції. Щодо зміни клімату, то, безумовно, можна фахово обговорювати, наскільки людина в цьому є тим фактором, який впливає, наскільки це природні чи антропогенна, яка частка в цьому. Проте це така більш наукова дискусія, але з практичної точки зору ми бачимо підвищення температури і бачимо практичний результат на нашу повсякденність, на наш побут. А це вже ми ніяк не можемо ігнорувати. Це є доволі негативним фактором, як ми вже з вами говорили, із приводу виникнення пожеж. Значним негативним фактором є також з точки зору впливу на наші водні об'єкти. За інформацією і Гідромету, і Офісу водних ресурсів, у нас в цьому році, ми вже бачимо, практично немає повенів, немає промивання, природного промивання річок. А це також, за прогнозами, це зменшення водності об'єктів там на рівні не більше ніж 50%, по деяким річкам навіть там 20-30% від об'єму необхідного. Тобто це також є ризик того, що буде так звана гідрологічна посуха влітку, тобто недостатня кількість води, водозабезпечення для нас, для мешканців області. Яка, на вашу думку, ви фахівець цього питання, найгостріша екологічна проблема в нашій області сьогодні, яку нагально треба вирішувати, бо станеться там горе? Я вже почав про воду. Із найбільш таких гострих проблематик, пов'язаних якраз із кліматичними, з температурними змінами, це є маловодність. І це та проблематика, з якою ми вже стикнемося найближчі місяці. Тому, якщо казати загалом, то важко так вичленити одну проблему, тому що це також комплекс. Це підприємства забруднювачі, це природні там... Безумовно, для нашої області це вплив, антропогенний вплив, тобто вплив економіки, бізнесу. І необхідність, знов-таки, на мою думку, це ця ситуація і ситуація із коронавірусом, вона також ще раз дає нам поштовх подумати про те, про зміну взагалі і економічної парадигми в тому числі. Всі ті наслідки, які ми маємо екологічні, все це закладалося 50, 70, інколи 100 років тому. Тому дуже важливо, а наслідки ми, тобто це те, що ще наші там діди закладали, батьки наші закладали, ми боремося з цими наслідками. Тому дуже важливо підійти з точки зору розуміння наслідків нашої діяльності і поміняти докорінно те, що ми зараз робимо, щоб не навантажити додатково наших онуків, а допомогти у вирішенні цих екологічних проблем для себе і не закласти нові проблеми для майбутніх поколінь. Ну, які наслідки ось будуть? Дивіться, там кожної весни виходять люди саджати дерева. Дуже багато акцій, там, у тому числі політичних, і слава Богу, нехай вони будуть, бо дерева нові з'являються. Карантин, люди не вийдуть. Не вийдуть там, може, десь не приберуть, десь не полють, десь не посадять. Будемо мати наслідки вже восени. Так, буде вплив чи ні? Там, якщо казати з приводу прибирання сміття і висадки дерев, знов-таки, це те, про що ви сказали, це скоріше такі десь іміджеві, десь... Дерева, чому ні? Дерева на повітря впливають. Так, питання в тому, що працюють лісгоспи, які висаджують, про це особливо ніхто не знає, але це сотні тисяч... Достатньо. По кожного року. А те, що висаджують, знов-таки, і лісгоспи не припинили свою роботу. В межах міста, давайте скажемо. А те, що робиться активістами, тобто це не є таким
дійсно суттєвим, важливим суттєвим фактором. Те, що ми не посадимо там сотню або навіть тисячу дерев навесні, ну це можна буде компенсувати восені. Тобто це не є дійсно таким ключовим фактором. Тут скоріше потрібно говорити і думати про, як я вже сказав, яка економічна модель буде? Чи далі ми будемо просто використовувати природні ресурси, які в нас є, по суті справи, за безцінь, і потім розхльобувати, так би мовити, наслідки для нашого здоров'я, для нашої економіки, коли стали всі ці підприємства, або воно стало вже неприбутковим, а наслідки для здоров'я ще багато десятиріч ми будемо мати. Тобто карантин ні допомагає, ні впливає на гірше, так? Кардинально ні. В тих об'ємах, якщо казати, що то кардинально, то це можливість нам зупинитися і подумати, як будувати. Багато людей кажуть, що світ не буде вже таким, яким він був. Ну це можливо, такі філософські, можливо. Але це якраз можливість зупинитися і подумати, як нам видобувати далі і економіку, і наш побут. Там не зупинятися, там вже бігти треба після карантину. Бо ну а зараз це якраз зараз це можливість про те, щоб продумати, куди ж нам бігти. Щоб не було як в тому анекдоті, що ніколи думати нам бігти потрібно. То я думати думаю, воно мені ніколи це моя особиста думка. Мені здається, що не до екології буде взагалі. Чи будуть про неї думати? Є ніхто не відміняв там традиційну піраміду Маслоу. В той же час нам не варто забувати, що наслідки для здоров'я, вони є, і варто рахувати, дійсно рахувати зиск і для економіки, і для суспільства, і негативний вплив того, що ми робимо. Ми дуже часто розуміємо і бачимо, що якщо ми не отримали якісь податки, то це суттєво. А скільки ми недоотримаємо через вплив на здоров'я, через недоотримання якихось і тих самих там платежів екологічних, то це практично... Ну, дуже рідко хто розраховує і ці наслідки бере до уваги. Тому тут варто рахувати і те, що на терезах лежить. Ну, добре, будемо завершувати. Сподіваюся, що карантин нас якось там допоможе нам побороти цю епідемію. І найскоріше все ж таки закінчиться. Так, і все буде добре. Дякуємо за участь. Дякую, що запросили. Дякую нашому гостю ще раз за розмову. У студії був еколог Олексій Ангурець. На цьому у мене все. Усього вам найкращого і до зустрічі на 9 каналі. До побачення.